Сім сіл області були без електрики через сніг та вітер. Яка ситуація зараз? Понад 7 тисяч звернень через насильство зареєструвала поліція області цього року. Капелан Віктор Здеб розповів історію свого загиблого на війні 22-річного сина Василя. На ліквідації наслідків негоди на дорогах державного значення на Тернопільщині цієї ночі працювало 30 машин. Розповів заступник начальника служби відновлення з експлуатаційного отримання доріг Ігор Данилишин. За його словами, з допомогою спецтехніки прибирали сніг та обробляли дороги протиожеледною сумішю. У нас зночі почався снігопад. Ми маємо пориви вітру і практично з нічного періоду, з 3-ї години ночі, у нас на дорогах області працює 30 одиниць спецтехніки. Наразі проїзд забезпечено, покриття оброблено протилежним матеріалом. Ми використали на даний час 267 тонн піщано-соляної суміші. Зараз ми в строю, ми також працюємо на дорогах і забезпечуємо проїзд легкового транспорту і спеціальної техніки. Саме складніше навіть зараз, от в даний час в нас це північні райони, це Кременець, Шумськ, Ланівці. Зараз в нас там працює спецтехніка саме на цих наших ділянках. Про наслідки негоди у Вишнівецькій громаді на 8 годину ранку суспільному телефоном розповів начальник місцевої пожежної охорони Вишнівецької селищної ради Володимир Климчук. Було слизько між дороги, які знаходяться між Ланівцями і між Вишнівцем. Була одна фура, стояла на підйомі, стояла, застрягла, не могла виїхати. І об'їжджали автомобіль з боку. Ну і те, що я чув, що до мене працівники дзвонили поліції, що на підйомі сторону Кременця стояла фура в заторі, яка не могла виїхати і просили підтягнути. Ну ми не маємо такої техніки, щоб витягнути даний автомобіль. Це було в районі, як піднімається підйом на Кременець, в районі цегельного заводу. Служба відновлення в області обслуговує 1500 кілометрів автошляхів державного значення, розповів Ігор Данилишин. Як повідомили на сторінці «Тернопільобленерго», станом на 6-ту ранку в області без електропостачання були 7 населених пунктів, з них один частково. Аварійні вимкнення споживачів через погодні умови відбулись у Чортківському, Бучацькому та Збиральському районах електромереж. Станом на 15-ту годину було відновлено електропостачання у всіх населених пунктах області, які були знеструмлені через погодні умови, повідомили в прес-службі «Тернопільобленерго». Якою буде погода на Тернопільщині у найближчі дні, розповіла завідувачка Центру гідрометеорологічних прогнозів Оксана Озимків. Завтра і післязавтра пройдуть опади. Опади переважно у вигляді снігу. На завтрашній день можуть перейти у фазу таку мішану. Ось мокрий сніг. Вітер на завтра переважатиме південно-східного напрямку 7-12 метрів за секунду. По температурі повітря на цю ніч чекаємо 3-8 морозу, на день буде близько нуля. Середа, десь починаючи вже під ранок і на день, буде в нас із поривчастим вітром, який може досягати критерію небезпеки. Безпечного метеорологічного явища – це 15-20 метрів за секунду. При випадінні снігу може погіршуватися видимість снігу, можлива хуртовина. Ось, і по температурі повітря на середу, то від одного морозу до 6 морозу чекаємо впродовж доби. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль. Понад 7 тисяч звернень через насильство зареєструвала поліція області цього року. Про це під час брифінгу, присвяченому всеукраїнській акції «16 днів проти насильства», розповів заступник начальника управління превентивної діяльності Нацполіції області Василь Дідух. По яких складено майже 5 тисяч адміністративних протоколів вчинення домашнього насильства. По поточному році в нас вже задокументовано 105 таких кримінальних правопорушень і 96 проваджень направлено до суду. Керівник служби у справах дітей Тернопільської обласної військової адміністрації Ростислав Дорост каже, у 2023 році задокументували 226 випадків насильства щодо дітей. Начальник управління патрульної поліції в Тернопільській області Богдан Шевчук розповів, скільки протоколів склали цьогоріч. За 23 рік опрацьовано 268 протоколів патрульної поліції. Поліцейські, коли прибувають на місце події, дивляться, чи є насамперед діти, чи є або які
люди з обмеженими можливостями відповідно складають або протокол, або відбирають відповідно пояснення, складають тимчасово заборонений припис, якщо це потрібно. І в подальшому, якщо це є дітки і забирають кривдника, якщо він є на місці події. Юридичний психолог, начальник сектору психологічного забезпечення Нацполіції області Михайло Козюк розповів про види насилля. Відмінність в тому, в ресурсах, а також у способах завдання кривдником жертві різного роду впливів. Якщо це економічне, це певна маніпуляція певними ресурсами, коштами, навіть і житлом. Психологічне насилля – це застосування різного роду психологічних або вербальних і невербальних способів впливу на жертву. Якщо ми говоримо про сексуальне насилля – це різного роду домагання або поведінка насильника таким чином, яка здійснюється проти волі самої жертви. До фізичного типу насилля відносяться завдання людині болю або ж нанесення різного роду тілесних ушкоджень. Директорка громадської організації «Відродження нації» Оксана Шлюсар каже, разом із командою відвідали 30 громад області. Таким чином хотіли розповісти людям, як діяти у випадку насильства. Ми виявили більше, ніж 200 людей, які постраждали і від експлуатації, і від гендерно зумовленого насильства, і від насильства, пов'язаного з війною. Акцію «16 днів проти насильства» проводять в Україні з 2001 року. Це роблять для того, щоб люди, які зазнають насильства, знали, куди звертатися за допомогою, розповіла Оксана Шлюсар. Тетяна Панченко, Максим Сказків, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Поліцейські затримали чоловіків, яких підозрюють у незаконному переправленні військовозобов'язаних через державний кордон України. За допомогу чоловікам виїхати за кордон підозрювані просили 8 тисяч доларів, розповів старший слідчинець поліції в Тернопільській області Ігор Підлужний. Встановлено організатора, жителя міста Києва, який з метою реалізації їхнього злочинного умислу придбав фірму, яка мала доступ до єдиної системи «Шлях» з метою внесення відомостей про осіб, які мають намір перетнути державний кордон України. Також придбав для цього відповідний автомобіль. За словами Ігоря Підлужного, за такою схемою виїхали за кордон 18 чоловіків. Поліцейські провели 16 обшуків у будинках та авто підозрюваних. Там виявили та вилучили понад 100 тисяч доларів, 16 тисяч євро, майже 5 тисяч злотих та 45 тисяч гривень. Організатора та одного виконавця затримано в порядку статті 208 КПК України. Повідомлено їм про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, зокрема у незаконному перетині осіб через державний кордон України за грошову винагороду, вчиненому організованою групою осіб. Санкції статті передбачає ув'язнення до 9 років, сказав Ігор Підлужний. Впевнений в тому, що він є в небі, бо наша молитва, наша жертва, його жертва – любов до родини, до батьківщини, особлива опіка і любов до своїх побратимів, Господь це візьме як належне і візьме його душу у небо. Капелан Віктор Здеп прийшов на могилу до свого сина Василя. Після поранення за життя бійця більше місяця боролися київські лікарі, але 1 листопада його серце зупинилося. Військовому було 22 роки. У будинку Віктора пам'ятний куток із фотографією, нагородами та шевронами сина. Серед них – шеврон із позивним «Брат». Брат – це не просто був позивний чи соцмережі, брат – це було в його серці. Те, що він завжди хотів бути дуже близьким для всіх, щоб були всі в ньому впевнені. І він це доказав. Василь був командиром взводу в 54-й окремій механізованій бригаді. Під час свого першого бою, розповідає батько, він із побратимами потрапили під сильний обстріл. Василя контузило, але боєць відмовився від евакуації. Сказав, що залишається дуже мало хлопців, і він залишається з ними як надалі командир. За час служби Василь двічі був за крок до смерті, каже капелан, але втретє уникнути її не вдалося. Віктор Оздеп показує амуніцію сина, на якій залишилася кров. Поранення Василь отримав на початку жовтня. Осколки, каже Віктор, пошкодили внутрішні органи і руку, яку згодом ампутували. На превеликий жаль, прилетіла балістична ракета, де дуже багато було поранених і смертей. Про рішення піти на війну Василь сказав батькові після початку повномасштабного вторгнення. Віктор каже, тоді сам відвіз його до військкомату. Гордість переповняло серце, що сам син мені сказав, що я йду захищати державу.
З фронту в сина небагато фото, каже Віктор. Один раз йому попросив, кажу, сину, будеш на БТРі, там, зроби фотографію, ну, хочу похвалитися. Він каже, тато, я вже молюся в той момент, прошу Бога захисту для себе. І відтоді так більше я. Не просив фотографії. Батько зберігає дитячі світлини Василя. Я запам'ятав його завжди веселим, усміхненим, життєрадісним, ну і одночасно принциповим і дуже сильно впертим. Але впертим з такої доброї сторони. Після того, як син пішов на фронт, священник вирішив стати капеланом. З молитвою до бійців їздить на різні напрямки. Найважливіша місія, яку я особисто можу зробити. Також Віктор вже 10 років є настоятелем церкви всіх святих українського народу в селі Петриків. Тут, каже, завжди молиться за наших захисників. Коли мій син попав до лікарні, то я знаю, що тисячі людей молилися. Всі вірили, що він буде здоровий. І здається нам, що от наша молитва є невислуханою. Але ми випросили в Бога для мого сина не просто оздоровлення, зцілення, але ми випросили чогось більшого. Ми випросили Небесного Царства. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Із загиблим бійцем Ярославом Пасемником прощаються в селі Жовнівка Бережанської громади. Біля рідної домівки військового зібралися рідні, друзі, побратими та односельці. В останню дорогу Ярослава проводжають у його день народження. Чоловікові мало би виповнитися 39 років. Але 19 листопада на запорізькому напрямку він загинув. Ярослав воював у 65-й окремій механізованій бригаді. Там був командиром міномета. Прапор бригади на похорон привіз побратим Андрій Горохов. Разом із Ярославом чоловік служив до кінця літа, а потім через травму перевівся в іншу частину. Ми разом з ним від початку війни, спочатку служили в воєнкоматі при роті охорони, а потім нас розподілили в 65-ту бригаду. 60 бригаді пройшли навчання і поїхали на Запоріжжя. Від дому похоронна процесія вирушає до церкви. Востаннє Ярослава несуть вулицею рідного села. Поблизу церкви труну з тілом бійця люди зустрічають на колінах. Дорога встелена квітами та лампадками. Попрощатися з Ярославом прийшов його класний керівник Богдан Карпишин. Є люди, які... повз яких проходиш, і завжди хочеться привітатися, запитати, як справи, як життя, побажати щось хорошого, світлого. Ось таким був Ярослав. У церкві за Ярославом священники відправляють панахиду. Блажені переслідувані за правду, бо їх є царство небесне. На війну Ярослав добровільно пішов у квітні, каже його троюрідна сестра Марія Бабухівська. Він свято вірив, завжди казав, що Україна має бути вільна і перемога має бути за нами. Біля церкви над труною бійця розгортають синьо-жовтий прапор. Дружині Ярослава Марії Пасемник вручають грамоту пошани та скорботи від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Ховають Ярослава Пасемника поблизу церкви. Він – перший боєць зі села, який загинув, захищаючи Україну. Провести друга в останню дорогу прийшов Іван Хомич. Каже, з Ярославом дружили 20 років. Спілкувалися і тоді, коли він пішов на фронт. Коли він був останній раз у відпустку, я з ним останній раз попрощався. Але він мав повернутися. Але, як то кажуть, війна забирає найкращих. Вічна пам'ять. Він свідомо пішов і віддав своє молоде життя. За нас всіх, за нашу Україну. У Ярослава Пасемника залишилася дружина Марія та 5-річна дочка Олександра. Богдана Савицька, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.